Навіть якщо ви отримаєте ці паспорти, вас Україна точно не покине. І коли ці території разом з людьми повернуться до складу України, ви ці папірці викинете, і ви будете частиною нашої України. Пане Денисе, якби ви були прес-секретарем президента, ваша фраза звучала би набагато виразніше. Позбавлення українських паспортів за те, що люди примусово отримують громадянство, там, паспорт цей з двогравим цим куркою чи як. От. Ось такі законопроекти точно не йдуть на користь, але ще сприяють пропаганді. Можливо, просто треба робити такі заяви. Процитувати просто пряму цитату Нікіфорова. Не кидатися такими заявами, бо одна справа поговорити про це. Одна справа поговорити про це на кухні, а інша це сказати на сцені. Починається. Юридична цінність результатів голосування на окупованих територіях незначна. Ну так. Ну, щось там це є, ну, це незначно. Говорить. Слухайте, це про злочин. Це злочин міжнародний. І прес-секретар президента повинен казати і ти, що це міжнародний злочин, чи порушення чергове міжнародних конвенцій з боку окупанта. З 2019 року розумієте? Президент Зеленський розумієте? Самого початку але, видачі паспортів далі, говорить далі. Але про якщо це людині на всіх треба показати якусь підняв, залученість демонстративно, заяви. Щоб убезпечити себе, нехай голосує без чекайте, проблем. Чекайте, так і в якій тональності говорить? Але на міжнародному рівні, на рівні... Говорить, що це порушення міжнародного права. Цитую далі, але на міжнародному що рівні це... і на рівні юридичному, чекайте. Легітимному, це не має абсолютно ніякого значення. Ну, щось відбулося, немає значення, немає значення. Це злочин, ще раз кажу. І прес-секретар президента повинен бути однозначний, як і сам президент. А президент не помічає, а не виборів на окупованих територіях, а не війни, а не обстріл в Авдіївці. І за нього коментує ну, прес-секретар, як щось незначне. Верховної як щось Ради незначне. Була заява. Ну все ж не правда. Що позиція ініціювала і підтримала. Де заява президента? Пане Денисе, Сергій просто говорить про те, що трошки не в тому. Пане Денис, на всіх рівнях. А тут розказують, що ми ніяк не реагуємо на через два дні вибори в Російській Федерації. Де заява президента? Всі говорити, ми завершимо цю програму. Коли в Криму видавались бо паспорти, це... що зробили? Де заява, де заява президента з приводу виборів в Російській Федерації, які відбудуться в неділю? Де? Чому пане ми так багато Денисе, уваги приділяємо прес-секретарю? Тому що президент мовчить. Я вам пояснюю. Ми Зеленський вам... мовчить. Ні, ми а я, до речі, скажу, те, що... пану Денису, я скажу, що минулий парламент навіть ухвалив резолюцію до всіх міжнародних організацій. І перестала Росія ні. видавати паспорти ні. в Криму. Але це була позиція, але це була позиція однозначно. Так само, як ми ні, постанову я скажу, ухвалили я скажу, і яку направили резолюцію. Постанову. Ні, пане, так я само. Вам скажу, яку резолюцію? Про те, що склад Державної Думи нелегітимний, який обраний з залученням Криму. Принаймні, ми це довели, принаймні, на всіх міжнародних майданчиках ми це качали, і принаймні, ми показували нашу рішучу питання, щоб взагалі воювати за територію. Все, Сергій, закінчили. Парламент закінчили. Російський спасибі. Не визнавати можна на міжнародному панове, рівні. Панове, ну правда. Спасибі. Я Вадим, ще, да, я тут отреагирую. Я вже не знаю, кому тут давати слово. Інна не говорила, ще Івченко не говорив. Я тільки не тим, говорила. Так, смотрите, кричите, давайте, Анатолій. Я більше скажу. Ти поговорила по локдаун. Весь світ буде дуже стурбований, глибоко стурбований на ці всі заяви. У мене простий вопрос. Що прошлая власть? Что эта власть? Нам даст план реинтеграции территорий в Украину или не даст? У нас есть сегодня легитимный один только, как говорится, нормандский и минский процесс, который не выполняется. Те говорят на нас, мы говорим на них, неважно. Реинтеграция дайте, с российскими дайте танками Б, невозможна. Дайте досить план Б. Дайте немає план Б. Танки нафиг, територія сюди. Хорошо, давай напиши план. И вперед. Результат. Вистачить. Положите Хорошо. Результат. Вистачить всем результат. Результат танки положите. Виходять, українська армія так заходить. Я ж не ось проти. Результат ви положите і все. Представник ОПЗЖ не проти да. того, щоб танки вийшли, а наші звісно, це, пожалуйста. Ну, правда, ми якщо будемо, ми за два ми... дня, вони будуть реінтегрувати. Пане Анатолію, 10 секунд завершуйте. Ще є двоє людей, які хочуть висловитися, у нас закінчується програма. Все.